І зараз з нами на зв'язку Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України. Пане Сергію, бажаємо здоров'я. Бажаю здоров'я навзаєм. Отже, неодноразово повідомлялося, в тому числі і Генштабом, що у росіян нав'язлива ідея взяти Бахмут до 9 травня. Яка наразі ситуація там? Так, вони продовжують намагатися взяти це місто в фортецю. 29 разів за цю добу відбулися боєзіткнення на цьому напрямку. 415 разів ворог завдавав ударів ствольної та реактивної артилерії по нашим позиціям. 6 авіанальотів відбулося. 124 окупанта в цих боях знищено. 164 зазнали поранень. Також підбито ворожий танк Т-72, дві станції радіоелектронної боротьби «Стриж» і 5 складів з боєприпасами польових. Скажіть, будь ласка, от про Пригожина ми згадали, він історично заявляв про відсутність боєприпасів. Чи спостерігають наші захисники снарядний голос у ворога? Чи це така маніпуляція власною владою? І чи є все-таки у них узгоджена оборонна кампанія по всій лінії фронту? Ну, звичайно, що це, по-перше, тут задали таке комплексне питання. По-перше, звичайно, немає ніякого снарядного голоду. Це абсолютно не відповідає дійсності. Можливо, дещо зменшили їм пайку снарядну, але там більш ніж достатньо снарядів, щоб гатити по наших позиціях. 415 разів за цю добу, 489 за попередню добу було обстрілів наших позицій. Це яскраво свідчить про те, що в середньому на нашій операційній зоні більше 25 тисяч ворог використовує снарядів за добу. Це Бахмутський і Лиманокуп'янський напрямки. І звичайно, що значна частина з яких в тому числі на Бахмуті. Відтак, те, що у них сегментоване це угрупування, складається з різних і цієї злочинної організації Вагнера, яка взагалі не піддається навіть російським законам, не має права існувати, не кажучи вже про міжнародні якісь угоди. Протистояння є між керівництвом стандартним, армійським, яке хоч і злочинне, але виховувалося в певній ієрархії військовій, проходило певні етапи служби, і тут виходить якась незрозуміла людина з злочинним бекграундом в в'язниці, і розповідає, як вони не вміють воювати. Зрозуміло, це провокує конфлікти. Зрозуміло, що але головне, чим покликані заяви Пригожина, тим, що він взяв на себе військові певні зобов'язання, не здатен їх виконати, в тому числі по взяттю Бахмуту, і придумує ці нісенітниці про снарядний голод. Хоча насправді головна його проблема це постійне знищення особового складу нашими силами оборони, а відтак і неможливість їх поповнити, тому що з в'язниць в силу декількох причин йому не дають людей, не дає сама влада, і в'язні не дуже прагнуть іти, тому що розуміють, що це квиток в одну сторону. А про які втрати ворога ми можемо говорити в ефірі? Ну, як недавно заявив представник координатор з питань стратегічної комунікації Ради національної безпеки контрадмірал Джон Кірбі з Сполучених Штатів Америки, йдеться про 100 тисяч втрат, з яких 20 тисяч – це летальні втрати на напрямку Бахмуту за 9 місяців. Відтак, ми можемо говорити, що це вже дуже консервативний підрахунок. І я думаю, що подальша верифікація цих втрат проведе тільки до їхнього збільшення. Це природній процес, адже ворог використовував, по суті, безперервні атаки, які вже назвали західні аналітики м'ясними. І це був їхній головний метод ведення війни. І зрозуміло, що ми знову ж таки в'яжемо в діалектичний зв'язок, що всі ці заяви зараз протягом місяця, щоб привернути до себе увагу, якраз покликані тим, що не снарядний в них голод, а голод з особовим складом. Відтак нікого посилати, якщо так і далі продовжиться, нікого буде посилати в атаку.